Привіт, дружочки-пирожочки, підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, також приєднуйтесь до Discord серверу, буду вам вдячний. Так, знову ми на службі у Яна. Комусь в мене таке відчуття, що знову будемо принеси подай, іди нахер не заважай. Ну, а там подивимося, як воно буде. Так, капітан. Як ти чудово. Привіт, ягнятка. Так, Вольфлін Камберський. Здається, це цей квестик. Tell me, Captain, how come this Wolflin is attacking his own kin? They say blood's thicker than water, but sometimes I wonder. Look at our king in Sigismund. So what's the cause Блін, of до the речі, conflict скоро with ніч, Wolflin? темніє, Nothing in напевно, particular. Just that he's займатися a квестами ruffian, вночі така treacherous собі ідея, bastard and a хоча bandit. в мене є нічне бачення, тому я думаю, має бути все нормально. How are you related? Milota, Wolfin and I have the same great-grandfather, Urban, Baron of Oleshna. Так. How do you mean cursed? Like I said, Wolfin's grandfather married Countess Barbara of Holgwitz. She didn't want to bear his child and went to a witch to get rid of it. Одружилась, не хотіла носити дитину, пішла до відьми, щоб позбутися народження дитини. Вона, All at the same time? типу, хотіла зробити аборт у 15 Only one of them lived столітті. till morning. The youngest. Така собі ідея. His face was disfigured. They say the witch deceived the countess, and it was Satan Відьма обдурила himself who графиню та impregnated зачала від самого сатани. Так, ну це, коротше, пішли якісь казочки. And you believe that story? Depends how you look at it. Wilhelm wasn't a bad man while he was in his right mind, but he was terrifying to look at. I still get shivers down my Чи знову якісь скандали, інтриги, розслідування. Word came that he died in На нього така Silesia. броня частенька, гарненька натерта. Видно, що сидить в замку, нічим не займається, тільки броню свою натирає. No power over him. Так, все з тобою зрозуміло. Що What do we тепер? do now? First, we have to find out where those Horsons are holed up. According to the reports, they Так, raided a few потрібно буде farms around вислідити here. сучих So дітей, someone should дізнатися, go де to їх those табір, places да? and find out what they can. You should do it, Henry. My men would probably just starve. Найкраще піти, Генрі. Ну да, All right, погнали. Captain. I'll do that. Не будемо мяти Where are the цицьки, farms? будемо одразу One's займатися uphill from справами. Norwalk, right by the woods. One here above the woods by the crossroads, directly north from our camp. Так, з капітаном ми поговорили. Передати I трофеї. have some trophies. Let's see. Good. О, 14 у бандитів. That's how to treat the Мені bastard. дали 490 грошей. Перемога. Так, закінчуємо діалог. I'll be with you. Так, куди нам треба йти? Блін, а реально далеко йти? Ну окей, давайте спочатку сходимо сюди, сюди ближче. Потім вже підемо донизу. Назад до дерева, де трупи висять. Окей, тоді значить в іншому напрямку. Підказочки, поїхали. Так, конику, давай сядемо на коника. Я так розумію, це напевно доведеться до точки А рухатися, да? Коротше, поїдемо поки що по дорозі, а там розберемося. Диви. Розвертайся якось, треба звідси виїхати. Yeah. Я так розумію, до точки А їхати, да? Ну, грубо кажучи. Понад лісом, понад лісом. Так, щось я заблукав. Да, я не туди звернув, треба сюди виїжджати якось. Це можна просто до точки А поїхати, та і все. І... Мені просто ферму потрібно розвідати, да і все. Я, ну... Тут
одну ферму розвідати, іншу ферму розвідати, да і все, місія компліктед буде. Я просто з дороги з'їхав, та і все. Зараз повернусь. Якийсь табір чи що це таке? Я, блядь, взагалі заїхав. А, це якесь... О, садок знайшов, окей, хай буде. Щось я заблукав у 3 соснах. Блін. А, ну, в принципі, нормально. О, ось це трупи. Ми до них виїхали, бачу, ти кажеш, не сюди. А он типу та ферма. До неї ще треба доїхати, але в принципі я зорієнтувався, бо кажучи, де вона. Опа, пасіка. Напевно, треба буде прям туди не доїжджати і зарані з коня злізти. Всякий випадок треба меча витягти. А, не меча, блін, у мене ж булава, я забуваюся, ми ж тепер омкані командири. Так, якась жіночка сидить. Ну давай, розповідай. How may I help you? Чим так? Скажи мені про Captain Roanoke напад. sent me to find out about the raid. What exactly happened? Those filthy cutthroats beat my husband black and blue, then stole all our food stores Ледь and не вибили vanished. душу чоловіка, потім виклали, Poor виклали Lumiere. He припаси. didn't want to let them get away with it, so he chased them as far as the woods. But they cut him down. Хотів спускати, Now I'm погнався з ними afraid до he'll лісу, not але live вони to його see the light of day. поранили, тепер я боюся, що він помре. Так. Куди вони пішли? Did you see which way they went? Along the track here, straight into the woods. My old man gave chase and fought with them by the old hunter's shelter. Старий погнався за ними, билися біля прихистки, він рубанув одного із них He bled like церпом. a stuck pig, the bastard. Кров з нього текла, як із You think he свині might з have того been bleeding вирку. enough to leave a Чудово. Maybe. Who knows? I just hope he's in hell where he belongs. Коротше, треба буде йти по стежці до лісу по по кровавому сліду. Ну, як вони виглядали, мені не цікаво, я можу чимось допомогти, можливо, діда врятую. В Is принципі, there буде something I can непогано. do to help? Плюс 1 до Your карми. husband, I mean. I fear only God Almighty can help him now. Although, there is Хоча- one thing you could do. I have to keep changing Lumiere's bandages, but I'm running out of clean linen. And I don't want to leave him alone. Пов'язки їй here. потрібні, в принципі, пов'язки в мене є, можу дати. Так, віддати їй 3 See пов'язки. what I've got. О, можна оцю їй віддати пов'язку, я думаю, да? Оцю можна віддати. Віддати остаточно. God bless you. God bless you. Thank you. I'm grateful. I'll go and bandage him up right away. А, да мені And твої let me гроші give не you a few потрібні. groschen Я for ж, your ми ж типу trouble. лицарі, добра I've душа і все nothing left подібне. here except a few groschen I buried down by the creek. Luckily, those bastards Я never відмовлюся, found them. тітонька. I'll be glad to reward you. Так, мені не потрібна Keep винагорода. it. You need it more than I. They took everything you had. Not everything, because you saved my dear husband. Take it. О, блін. I insist. Very well then. Thank you. Goodbye. Нормально вона відвалила нам так. Нічого собі, кілька грошей. Так. Якби так щоразу мені відвалювали. Так, повідомлення про вулик я побачив про мед, але, ну, типу, питання, навіщо мені той мед? Ну, просто щоб був.
У мене ж там у нашому селі є власна пасіка, можна буде туди, якщо треба буде мед зганяти на грибти, де і все. А, ну, в принципі. Так, стоп. He was bleeding plenty. Should be easy to track him. А ти хто такий? Звідки ти взявся? Лісник. What are you doing here? Що я тут роблю? О, у нього курточка така сама, як у мене. Чому ти питаєш? Why do you ask? Can I not take a walk in the woods without being accosted? I ask because I'm the gamekeeper here, and it's my job Я to лісник, protect моя these woods робота from захищати poachers. ці Well, I'm ліси. certainly not poaching. Я In точно не that case, you won't браконьєр. mind if I have a look what you've got on you. Ну, дивися. Certainly. Go ahead and look. All right. Nothing suspicious here. You may leave, Goodman. Блять, ще один, коротше, мамкин охоронець. Так, загадкове місце. He was bleeding plenty. Should be easy to track him. Looks like this is the right way. Так, заснути. Так. Я думав, можна цей мішечок відкрити. Так, треба буде йти по слідах по крові, да? Ти ж його понесло. Ну тут він... Another trace. They dragged him this way. Яким шляхом тягнеться, не зрозуміло. Я напевно не все тут розвідав, треба ще щось розвідати. He was bleeding plenty. Should be easy to track him. Looks like this is the right way. Так, схоже, ага, ось цією стежечкою треба буде йти. Знову кров, That да? looks like blood. Блін, вам уже напевно погано видно, да? Треба ліхтарик запалити. Поки що, щоб не тратити зілля. He was bleeding plenty. Should be easy to track him. Blood. This is the right way. Рухаємося правильно. Знаходимо пов'язочки, знаходимо кров. О, коротше, у нього дійсно як з кабана текло. Правильний шлях. Ну звісно, що правильний шлях, Генрі. Що ти таке кажеш? Я ж типу спеціаліст. По стежуванню бандитів. Так, хвилиночку. Ось спеціаліст трішки заблукав у темряві. Blood. This is Так. the right way. Кров. Ага. Донизу треба йти. Куди ж мене ця, блін, дорога прям якусь сраку зараз заведе. Так, а ось там уже якийсь табір. Значить, що ми робимо? Надіваємо щит. Так, зілля дрімлюги. Юзаємо. Чи можна щось їсти? У мене є їжі. То. Looks like I found it. I better get back and report to Captain Bernard. У мене питання. А ні з ким не битися, до Бернарда повертатися. Блін, а я вже такий був готовий, прям думаю, зараз ввірвуся сюди. І, блін, нахер я тоді зілля юзав. Ну, добренько. А, до речі ж, можна тут, я так розумію, буде по річці перебігти по струмку, да? Давайте трішки від їхнього табору відійдемо, потім коня позвемо. Струмок тут така собі ідея, напевно. Ну-ка, хоч сюди, Генрі. О, ось дорога є. Чудово. Прямо по цій дорогі можна буде. Зараз вийду на дорогу, потім позу друг Грацика. Блін, а як же ж бійка?
Я ж думав, буде бійка. У мене ж булаває, я булавою там вправо, вліво, вперед, назад. Сюдим, сюдим. Коротше, а ніякої бійки не буде. Ну, така собі історія, але нічого страшного. Це про цього командира чи про бандита? Окей, в принципі, в мене барда багато, можу постійно його пити. Так. Давайте відразу Чи потім так, випий барда, поговори з ними. Так, можеш випити один раз. Давайте поговоримо. Я знайшов I found that табір. encampment. Ah, I'm glad to hear it. Is it far? Not really. Як вам хреново видно, треба було А факел мені менше запалити. На катсценах зілля. Блін, чесно кажучи, я їх не рахував. А скільки їх там має бути? Блядь, треба було порахувати. Далі, ти їх рахував чи ні? Скільки їх там має бути? Не більше 5, десь... Десяток. Перше. Десь 15. About 15. Shit. That won't be easy. Oh well, nothing to be done. Wolfen of Camberg must hang from Повинен the висіти ramparts на of мурі Rattire. Ратая. А чи не краще домовитися, да? Wouldn't it be better to parley with them, sir? Parley with robbers? You must be out of your mind, lad. Типу переговори нам нічого не коштуватимуть. Sir Hanush ordered me to avoid unnecessary casualties. What are you trying to say? I could go and parley with Wolflin. Even if it comes to nothing, I could have a good look at his encampment. Bit of spying could well be of use, all right. Wolflin's a conceited bastard. If he knows you come from me, he'll receive you just for a chance to tell me to go to hell. I'll give you a livery with my coat of arms, Боже, і so вам it's clear всього. you're my messenger, and you'll have to go unarmed. Thank you, Captain. I'll do my best. I hope so. And try and come back in one piece. I don't want to explain to Sir Radzig why I sent his Зараз paper підемо to the домовлятися robber із baron's camp бандитами. unarmed. Да, зараз поспім. Good luck then. Так думаю, десь годинки до 6, да, можна буде передрімати. Типу отак. Що він говорив? Типу без зброї туди треба йти, да? Що? А я так розумію, чим... Ну, я так розумію, її можна просто зняти, да? Не обов'язково ж її там на коня перекидати або в таку скриню класти. Можна, ну, типу, просто зброю зняти та й піти, і нормально буде. Типу, зарахується. Якщо, ну, умовно кажучи, зброя буде в кишені, да? Зараз, типу, вона в мене на показ висить. Ну, в принципі, нормально видно. Так, зброя. Давайте спробуємо. Бо можна навіть на коня перекинути, да? Головне потім знайти. Грязні як свині, коротше, мені це не подобається так. Так. Давайте дивитися, куди нам їхати. Яку верхню? Ти про що? Надінь верхню одежу. У мене ж начебто все одіто. Типу... Замість броні одягти просто одяг? Ой, звідки це воно в мене? Прикольна штука.
Ну, типу, його видали чи що? То якось цей момент, як завжди, пролюбив. Ну, давайте з цієї штуки поїдемо. Да-да-да, я переодягнувся. Якось цей момент я... Коротше, я і моя неуважність, з цим все сказано. Ні, так я ж переодягнувся. Так, ну що ж, поїхали. В принципі, зручно їхати, реально, ну просто по дорозі, да і все. Зараз, я думаю, безпроблемно доїдемо. І, я так розумію, потрібно буде випити барда. А суджик, це ти зараз до чого? Я працюю над своїм суджиком. Ну, все відразу, не з першого дня. Знаєш, коли там 30 років розмовляв, як розмовляв, ну не так просто навчитися. А про себе. Ну, блін. Знову ж таки, я так розумію, тобі там більше 50, тобі, ну, ще складніше перенавчити. Знаєш, коли ти, ну, там, насправді, якби ти, ну, учив українську мову з нуля, було б, ну, не те, що простіше, але було б... Ну, мене штани знять. Мене штани одягнуть. Я би штани. О, все, в мене були якісь штани. А, це ті, що мені Ян дав. Окей, погнали. Що про суджик? Типу, все життя так говорив і реально перенавчатися доволі складно. Ну що? I'm Captain Bernard. Блядь, я забувся барда випити. Why should I trust you? Сука, ой, заговорився. What harm can I do? That's true. And you're wearing Sir Bernard's colors. Suppose I should take you to Sir Wolflin. But if you try any tricks, you'll regret it. Understood? You have my word. О, нормально, зараз вип'ємо барда. Пощастило. Це тепер у нас самий спритний язик вратає. Ой, блядь, це тепер як слимаку за ним повсти. Вони реально навіть повільно ходять. Їх реально 15. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ну да, десь 15, он ще стоїть. Піду за вартовим. Так, і катсцена. Хто це у нас тут? Як тебе звати, хлопче? Henry. Генрі. I'm a messenger from... I know. From my beloved cousin, З Sir мого Bernard of улюбленого Oleshna. кузена. So, what exactly Він is your хоче, щоб ти message? поїхав звідси. Так. Слухай, я б реально владнав би це двобоєм, розвалив би йому мордяк, але ж нас, типу, просили, ну, типу, без мордобоя і кровопролиття, да? Окей. We offer you safe conduct out of this domain if you leave everything you stole from Sir Hanish's subjects and pay 3 groschen in compensation. 60 грошей. Very generous offer. But tell me, why should I accept? Тому що я тобі бороду розвалю, як тобі такі варіанти? Так. Місцеві жадають крові бандитів, пан Гануш має сильних союзників, таких як пан Рацик. Так, корона моя не спрацює, давайте спробуємо язиком. Яке друге? Пан Гануш має сильних союзників? Так я ж, ну, я в програші буду, якщо я виберу друге. Пан Гануш має сильних союзників, таких як пан Рацик, ну, типу, корона і сердечко.
Я ж типу проїбунькаю. I'm so tired. Я не розумію логіки дії, ну окей. Because you don't know what you're up against. Don't I? Sir Hanush has a guest in Ratai. The royal hetman, Sir Radzig Kobyla. I'm sure you've heard of him. Of course. What of him? Sir Radzig's gathering forces in Ratai to march against the king's enemies. So I'm sure you understand that your family quarrel, or rather your way of settling it, is quite a nuisance to him. A nuisance, huh? Невдача. Well, then please accept my humblest apologies. Listen, boy. Do you А really accept навіщо обирати варіант, який реально really типу am Sir Radzig's програшний? envoy. Sir Radzig's envoy? The last time I saw Radzig, he didn't have any ragged vagabonds in his entourage. What? You know each other? We do, but that's no business of yours. Just be glad I'm not gonna skin you alive for your insolence. And now clear off. The parlay's over. Так, а ми ж планували, типу, домовитись і без бійки, щоб було. Alarm! Crawling out from under some. Щось. Ні, так там же ж показувало, що у Генрі, типу, цей показник корони. Знаєш, чому в тебе могло спрацьовувати, а в мене не спрацювало? Тому що, можливо, ти був покупаний, красивий і, ну, типу, гарний, а у мене ж, ну, я грязно, як свинюка хожу. Можливо, це повпливало, типу, на, як, ну, типу, на цей значок корони сердечка, як він там називається. Але через це воно не спрацювало у мене. Ганяти помитися. Бачиш, не знаю, в мене це не спрацювало, тому напевно зараз треба буде знову ж таки бахнути барда. І... Ой. Ну, типу, домовитися з ним. Ну, мене просто ця історія здивувала. Типу, у нас ж менші показники, тому... У тебе теж, типу, ну, коли був діалог, були показники менші, чим у нього, чи ні? Там, типу, від показників нічого не залежить. Та ну, блін, ми ж типу як? Виконуємо накази, нас просили морди нікому не бити, не вбивати. Тому, ну, сенсу його вбивати. Відіграємо хорошого хлопця, виконаємо наказ, скажімо так. Зараз спробуємо ще, типу, діалог по-нормальному з ним поговорити, можливо, спрацює, ми його переконаємо. І зекономимо життя наших хлопців якось так. Так, давай злазь. Так, я курточку одяг. Так, курточку одяг. Well, I never. The pig turns up willingly for the slaughter. Я ж, блядь, я зброю не зняв, да? Сука. Блядь, проєбунькав. Забувся зняти зброю. Да-да-да. Забувся зняти зброю. Ну, нічого. Так, тепер давай знімаємо зброю. Одягаємо наші штани. Дорого багато, да? Так, зброя. І, напевно... Зброю можна просто зняти, мені здається, її не треба на коня ховати. І можна відразу випити барда, щоб не забутися. Я вже майже звик до нового коня. Ну, типу, до його швидкості, до всієї цієї історії. Бережемо, якби знаєте, життя солдатам. От я думаю, в тій бійці точно декілька солдат має загинути, якщо ми будемо нападати на табір. Слухай, а цей чувак може на дуель погодитись чи ні? Біля них. Мені зберігалочку шкода тратити.
Блін, може його на дуелі... Блін, не хочу. Просили не вбивати, бо не вбиватиму. Щас би в дереві застряти. Одне дерево посеред поля. Ну давай, полетіли. I'm Captain Bernard. Why should I? I'm unarmed. Не тупи. That's true. You have my word. Погнали. Так, треба з коника злізти, напевно. Come Капс. along with me, or I'll send you straight to hell. Ходімо, давай. Куча гнилих яблук валяється. Yeah, I'm gonna get soaked. What else is there to do here? Ну що, давай говорити з тобою. Who do we have here? Так, барда я випив, What's your ягнятко. name, boy? Як не дивно, не Henry. проїбунькав. I'm a messenger from... I know. From my beloved cousin. So, Так, дивися, робимо ось це. We offer you... that's a... Тепер, типу, місцеві жадають крові бандитів. О, ну, корона в мене реально не спрацює. В нього показник 16 корон, а в мене показник корони 12. Ну, корона, сердечко. Don't you know what's been going on around here recently? Should I? Bandits have been on the rampage all over the county. Cutthroats raided a nearby stud farm, and the locals have had enough of it. No doubt, but I've nothing to do with that. Try telling them that. On the way here, the captain recruited men from half the county. He intends to make an example of you. Why me? О, чудово No спрацювало. doubt you plenty to choose from. Because you're the first one who's had the gall not to run. So you'll be the first one they catch, and I'm sure you can imagine what'll happen then. And why warn me? Why parlay at all if there are so many of you? So Hannes wants to avoid unnecessary bloodshed. He'd be happier if you just moved on somewhere else, so he sent me to bargain with Коротше, you. бандитів You're прогнали, saying хай бандити wasn't будуть проблеми, Bernard's ну, idea. чужими, а не Captain нашими, knew I мовно came кажучи, here in да? his colours, he'd flay me alive. The devil take it. There's nothing here worth pillaging anyway. All right. I accept Так, your з offer. бандитами домовились, Tell вони your звідси captain валять, we'll місія move on. компліктед, Don't forget to leave the loot і and всі 60 залишилися groschen при too. голові. There's no denying you're a good negotiator, lad. Oh well. No doubt we'll find easier pickings elsewhere. Все, давай, твої Better run звідси. along before Bernard loses patience. Так, повернутися до Бернарда, я так розумію, потрібно тепер, да? Fucking boring. Поверніться і відзвітуйте капітану. Місія компліктед. Блін, класно, що тут дорога є і можна просто напряму проїхати. Потрібно це тих 150 поворотів, заворотів. Ну, реально швиденьке таке переміщення виходить. Бо кажучи, по прямій. І ліс не густий, без кущів, класно. Блін, до речі, ягнятко пограв я ту Dragon Dogma першу частину, напевно, півгодинки. Не знаю, щось у мене якісь такі... Як... Точніше, ніяких вражень, напевно, так правильніше сказати. Знову ж таки, англійська локалізація, блін, моє знання англійської. Така собі історія. А от редактор другої частини там реально можна на тиждень залипнути. Економим DLC. Good health to you. Так, я I've повернувся з just come back from переговорів. Wolfling, Captain. And in one piece, I see. Ні, я Something at реально least, but I doubt хвилин you achieved anything. 20-30 I talked пограв them там, into moving out. якийсь гоблінів побив, Not якийсь only гарпій that, побив, на тому в мене They все left all their loot закінчилося. and 3 groschen too, as compensation. I can hardly believe it. That turned out a lot better than I expected. The coin is for Sir Hanushai. Там ще, здається, якийсь Naturally. квест має бути у монастирі, якесь розслідування, Take the типу, як money, вони той ride to Rattay. In the meantime, we'll каміння break camp and крали, make sure those якщо я не, bastards keep their part of the bargain. помиляюся. Right, Captain. I'll Та be on мені my way. здається, теж Henry? така історія, типу. Nice work. See you later. Займе годин, напевно, 2 у мене. Ну, напевно, да, до кінця навчання не дійшов. Ну, не знаю, реально якась, ну... Не знаю, не сильно мені. Ну, так, я ж кажу, про наш відносно квесту монастиря така собі історія. Так,
Швидке переміщення, повертаємося до міста. Не знаю, не сильно щось мені дракон зайшов. Можливо, знаєш, на момент релізу, там, коли в 2016 році та гра релізнулася, напевно, вона була крута. Ну, знову ж таки. Я в Skyrim, до речі, не грав, тому, напевно, не мій жанр. Типу того. Так, відзвітуємо, я так розумію, потім потрібно буде йти до Яна, да? До речі, можна навідатися в наше село, там когось посудити, покарати. Yeah. Skyrim це база. Блін, ну не знаю, я напевно. А давай поговоримо, не тікай від мене. Greetings. What business have Що в мене за справа? Де твої брови, чувак? Так, барон розбійник. Take care. Блядь, як ти пішов? I have news from the camp. Sir Ого, Harris. нормально. Speak. I persuaded Captain Bernard to let me parley with Відносно Wolfman. бази, блін, не знаю, що для мене база. I'm surprised. So was I. Я навіть не знаю, що для мене I promised база. Wolfland safe conduct out of your territory on condition he leave Skyrim all the це loot Bethesda робить його, and чи pay я 3 зараз gold щось in путаю? compensation. Well done. It will take Bernard a while to get over his disappointment at not being able to get revenge. But the important thing is, we're rid of that troublemaker. I must say, Henry, after all that's happened recently, I'm glad something finally turned out well. So am I, sir. And I think you deserve to be rewarded for your efforts. Так, ми молодці, проблемки вирішили, награду отримали. О, якась кераса. Блін, не знаю, якщо Bethesda, для мене, напевно, база це тоді Fallout 4. Ну, знову ж таки, я там в першій частині там New Vegas, третю частину я не грав. А от, ну, четверта мені прям супер сподобалась. Так, у мене кераса краща, да? І потрібно одягти. Ой. Броню потрібно. Перекину на коня, щоб місто не займало. Потім, напевно, продам її. Так, зброя. Вниз. Жало, до речі, можна на коня закинути. Стріли. Бронебій одягнемо. Так, їхати до Яна, да, я так розумію, потрібно. Так, справи сердечні. Але спочатку я б, напевно, заїхав би помився, бо я грязний як свинюка, мені це не подобається. Поїхали, заїдемо зараз у... Ну там... лазню. Yeah. А після лазні потім вже поїдемо до Яна. Станемо хоч на людину схожі. Будемо відповідати статусу Війта. Блін, я б реально це на стрімах пограв би в Fallout 4. Ще накинути туди якісь моди на графіку, ну, де ще якісь такі приколи. Було б прям супер круто, мені здається. Будували б там би своє поселення з гівна і палок. Так, у тебе теж брів немає, да? What do you want? От компот з вами. Так, скористатися поповненням. Uh-huh. And what? Десь дівчат обійдемось. A bit of everything. Heal my wounds, have a proper bath. Oh, and my Розглядати garments are in дівок. need of laundering. Ну, до речі, I'm дівки sure такі you'll be собі. extremely satisfied. Класні дівки Goodbye. у тому Відьмаку. От там класні дівчата промальовані. Знову ж таки. Блін, може колись Відьмака пограти на стріми? Будете Відьмака дивитися чи ні? Все-таки колись Kingdom Come закінчиться. А про Fallout?
Блін, ну там реально модів на дівчат дуже багато для Fallout. Там ж, типу, навіть я здається, якщо не помиляюся, є моди 18+, ціла купа. Ну, знову ж таки, вони не про YouTube, тому що, блядь, типу, привіт бан. А там, типу, цицьки передають привіт. Ну, реально, не знаю, мені Fallout подобається. Не пам'ятаю, ми колись говорили про Fallout. То комусь він, типу, не зайшов. Ну, як на мене, прикольна гра. Навіть там, ну, без DLC, просто, ну, основний сюжет пройти. То реально класно. Так я туди поїхав. Ну, я не знаю, в принципі... Ну, треба розібратися з Kingdom Come. Подивимось. Ну, знову ж таки, повертаємося до цієї теми, про яку я 150 разів говорив. Супер багатько, ну, типу, класних ігор, які б... Цей петух сюди перейшов. В які б хотілося пограти, але на все потрібен час. Я б, наприклад, ну, з задоволенням пограв би в Кіберпанк. Ну, як на мене теж, ну, не знаю. Кіберпанк має бути на каналі, як на мене. Це... Хоча він там на релізі був гівняний, але, ну, сама по собі гра, вона прикольна. Сам сеттинг і вся ця історія, вона реально класно виглядає. Якщо ще таке, ну, типу, знаєш, як, типу, не класика, те, що, ну, повинен пограти, напевно, кожний. Fallout я б туди записав би туди Відьмака, записав би туди... Я знову переїхав. Він стріляє взагалі. Рот компота. Тут не можна якось акуратно спригнути? РДР, в принципі, да, прикольно, також можна було б пограти. Ну, РДР, він, блін, також довга гра. Це реально ігри, ну, в які, знаєш, має пограти кожен. Я б навіть у GTA пограв, ну, напевно, GTA десь починаючи із 4-ї частини, тому що, ну, Сан-Андреас, там Vice City, вони, ну, не знаю, там квадратна графіка, ось він іде. І, дружок-пирожок, давай говорити з тобою. Так точно, чемпіон ратайського турніру 2 рази. О, до речі, потрібно буде ратайські турніри дограти. Блін, здається, Відьмак недавно був розпродаж. Всім я проїбунькав в цей момент купити його. Хоча, блядь, і РДР 2 продавалося також в Steam познищиться. Проїбунькав його купити. Думав, потім щось якось типу, подумав, поза стрімом я в нього грати не буду. Грати в РДР 2 на стрімі, чомусь я подумав, що воно типу буде не цікаве нікому. Якось на нього забив болт. І в РДР ж там вже, ну, нема української локалізації. На Відьмака на Fallout можна хоч моди поставити, типу локалізатор. Давай, розповідай про свої проблеми. Блін, вісник кохання, принеси, подай, іди нахер, не заважай, да? От компот тобі, Ян. Certainly not. Carolina is different to the others. She was educated in a convent and needs to be Кароліна не handled така, як with інша, навчалася при монастирі. Так, я повинен залетатися до неї таємно. У Франції це останній писк мод. Чувак, ми не в Франції. The fairest maid that ever walked the earth. Кароліна, дочка м'ясника. You must have noticed a divine Точно creature бачив in це the богатство marketplace. створіння на ярмарку. Якби я ще на ярмарки ходив, то я б його, звісно, бачив, так ні. Так, знаю, і не сказав би, правда, що вона не... Так. Давайте скажемо, що ми її не знаємо. No, I don't know who you mean. Really? Maybe I'm right about your barnyard interests. Да, мене цікавить тільки All the more худоба. wenches for me. Your task is simple. All you have to do is get hold of a necklace fine enough to grace her lovely neck. I did have one that I inherited from my great-grandmother. Unfortunately, not anymore. А де ти намисто пролюбив? I lost it playing dice at the inn. But you'll get it back for me. You're a smart lad. I'm sure you'll figure out a way.
and I'll Я reward так you розумію, handsomely. тут потрібно буде пити наше перебіславське пиво і грати в кубики. Well, Погнали. all right then. Is there something else I should know about this necklace? I lost it at dice in the Ledechko tavern when I was there to see... В Ледечко треба буде їхати, коли був там, щоб побачити, що це пусте. So, some dice player from Тобто якийсь гравець у Ledechko won кубику your Ледечко grandmother's виграв valuable коштовне на місто necklace. вашої бабусі, Haven't you хіба learned ви anything from нічому losing не to навчилися, Zen at коли the bathhouse? програли My дівці great-grandmother's. моєї And, as it прабабусі. happens, I have learned Да. a trick or two. But that fellow has the luck of the devil. No doubt he'll still be sitting there, swindling other folk out of their hard-earned groschen. Oh, what's the use? All right. I'll go to Ledechko, Ну find що, this будемо їхати в diabolical Ледечко, dice грати player в and see кубик, what I can вигравати do. I'll probably lose my shirt намисто. to him. Well, there's more than one way to skin a cat. Good luck then. Так, зрозуміло, де мій кінь? Повернути намисто, грав кості. Чому кості, а не кістки? Типу не перекладається, да, назва чи як? Кості і кості, окей. У мене, до речі, ще лежить той, як його, блядь, хотів сказати. Каліпсо протокол, куплений за 280 гривень, здається. Який я теж пограв, напевно, хвилин 20 і... Ну, блін, Каліпсо протокол, він... Типу така хоррор-історія. Вона, напевно, знову ж таки на любителя. Так, сидиш, скучаєш, да, сумуєш. I'm honored that you should come to me. Я не випив пива. Обов'язково пиво пити, Віталій, чи можна спробувати без пива? Давайте спробуємо без пива, щоб, ну, типу, було цікавіше. Are you the one who played dice with Laura Capon? Played and won, lad. Fine noble he may be, but he can no more throw dice than I can read Latin. I can't disagree with you there. But look here, have you still got that А, piece of я jewelry you грати не wanted? буду. No, I don't. Some noble rode through here and we had a game or two. Only them dice kept falling his way. I was lucky to keep my boots. He's got the necklace now. Так, цей чувак програв шляхтичу. Так, як він виглядав. Can you tell me anything else about him? Fine gent he was, well dressed, on horseback. Had quite a lot to say. Seems he saw a bit of the world. Так, бачив світ, а ще він... He had some interesting looking dice. You said they fell well for him? Aye, and no wonder. Fine dice they was. Ain't Добрі special. кубики спеціально All shiny зроблені, and такі whatnot. блискучі, інше таке так. Do you know where this fellow was heading? He was waiting for someone here, but when they didn't show up by midday, he rode on. He mentioned something about camping by the bridge over the Sassau River. Так, планує стати табором біля річки Сазави. You might still catch him there with a bit of luck. There aren't many fords along the river on the way to Sasau. Так, їдемо до Сазави, That's я all I need to зрозумів. I'll be with you. Блін, ну це власне те, що я казав. Піди принеси, це біганина в цій грі. Ну, блін, тут реально моментами її супер багатько. Так, знайдіть пана. Так, що це за DLC? Це знову ж таки, той пан 100% теж мене кудись відправив в якусь сраку світу. Так, допомагати, поїхала далі, не хочу нікому допомагати. Хочу я гаяти час. Ні про що. Ну, окей. Якщо ні про що, то ні про що. Ні про що це було, блін, DLC... Блін, ну окей, DLC Терези під кінець було цікавим. На початок у нього був хреновий. А спочатку реально DLC Терези було цікавеньке.
Просто поговорити з ковалем все DLC. По собі історію. Блін, цікаво, що вони зроблять в другій частині. О, блін, знаєте, яка ще гра прикольна? Days Gone. Ти поганяєш на мотоциклі, вбиваєш хворих людей, ну, грубо кажучи, зомбі. Мені сподобалось також. Ну, тобто, не знаю, я... Там, до речі, була така історія смішна, коли вона вийшла на PlayStation, і типу всі обіцяли, сказали, типу, гівно. Але насправді, блін, гра крутяцька. Не знаю, як вона комусь могла не сподобатись. Опа-па, ми знайшли пана. Так, ти хто? You after something? I'm afraid my friend here won't tell you much. Your friend? Oh, I'm very sorry. And, well, I don't want to be insensitive, but I was hoping to get something from him. My master's necklace, which he won at dice. Your master? Who would that be? Well, Sir Radzig Cobbler of Skalitz is my liege lord. I'm Henry, but just now I'm helping Sir Hans Capon with a private matter. Those are weighty names in these parts. I'm Sir Anselm of Domkey, in the service of... Well, that's not important. I'd like to give you... That is... I'd like to ask you for your help. Хочу просити про допомогу. Так, слухаю. I'm listening. Tell me what you know. I will. And I'm sure it will help you find that necklace. The thing is... This is all my fault. Це моя провина, затримався дорогу на зустріч із Альфонсом, а коли дістався сюди, то знайшов його ось так. Господи, помилуй його душу. Окей. Amen, lad. I was heartbroken and enraged by turns, tearing my hair and cursing. Alphonse was my good friend, and it Альфонс був pains моїм me to добрим know he другом, і was only мені here on боляче account of розуміти, що він me. I got опинився into тут certain так. business matters to negotiate with some Я people in втягнув його в Ігри. певну справу, This is how it переговорив. ended up. І так все When I закінчилось. finally pulled myself together, I took a look around and found some tracks. I followed them to the camp of those very brigands that Alphonse was supposed to negotiate with. Nah, you can't trust anyone these days. So how can I help? You can pass yourself off as Alphonse. Get into the bandits' camp and find that fucking murderer. And when you do, you'll find what you're looking for. Так, а ну-ка, вбивця пана Альфонса. And how am I supposed to recognize the killer? Ask around. I don't reckon anyone will admit to stabbing him in his sleep, but you might pick up some clue. You could have a look around for that necklace. Now that I think of it, they stole other valuables from him too. Silver is silver, though. I won't recognize anything. Didn't he have something unique? A signet ring or a chain or... No, not that I can... Oh, yes! Кубик у нього був. Dice! He had a set of dice made specially in Prague. It was his pride and Кубики, які йому joy. зробили на замовлення у Празі, вони були його гордістю та Not тіхою. the kind of thing you'd overlook. Так. What can you tell me about Alphonse? So they don't catch me out if they start asking questions. Indeed. A few details should suffice. He was from Slani, but lived in Prague the last few years. He advised people, very well too. He helped them to deal with problems. Я так розумію, мені потрібно буде, переодягтись в цього Альфонса, I've да? never even been to Prague. I'm not sure I can fool them. You can always change the subject. He was an ardent dice player, God forgive him. And he spent some time in Moravia on the service of Prokop of Luxembourg. But that was ages ago. Так. От. Is there anything else I should watch out for while passing myself off as Alphonse? The main thing is to look and sound like a noble, not a peasant. A
commoner. So dress the part. No rags or rusty iron. Так, я так розумію, потрібно буде одяг підшити, да? Або це просто дірявий зняти. Покупатися. Що це таке за переговори з паном? What was the purpose of Sir Alphonse's negotiations? I'll need to know that. Look, Henry, you'd best avoid that subject if at all possible. Just find the murderer for me, get your necklace. Ага, коротше, зрозумів, ні з ким ні про що не говорити. Уникати всієї херні. Окей. No, neither. Damn politics. Назад. My word, the whole thing sounds like quite a twisted affair. So are you going to help me? Допоможу, в мене інших варіантів нема. I'll help you. I'll have to go there to look for the necklace anyway, and this seems as good a way as any. Thanks 1,000-fold. And for the love of God, don't get caught. I'd never forgive myself if another man lost his life on my account. If it starts to look risky, take to your heels. I'll bear that in mind. Так, ну типу погнали. Так. Обстежте місце злочину, оглянути. Looks like he died without a struggle. Maybe killed in his sleep. They took everything he had. Money, jewelry, even his boots. Someone was searching for something here. Were they out to rob him of everything he had? Or something in particular? Щось тут ще оглядати. Could it be someone was trying to get rid of something here? Палена карта. Так, треба почитати. Певно, в розділі різно, да? А що це за карта така? Казава, міст, річка, якийсь дим, якісь скарби, кубики. А, це, напевно, місце, де той індійський той табір знаходиться. Да. Типу стрімер не тупий. Питання. Чи потрібно мені ремонтувати весь мій одяг? У мене, наприклад, деякий одяг трішки пошарпаний, не сильно. Зганяти у Сазаву відремонтуватися? Пофіг, да? Тоді поїхали шукати бандитський табір, да і все. В принципі, через річку, через міст. Понад берегом і тут, в принципі, залетати. А можна тут навіть в ліс залетіти біля табору. Значення великого немає. Зараз тільки цей місток перебіжу. Блять, штовхнув мене у воду. Так, коник. Маленький, де мій коник? Коник тут так собі, через табір. Так, я подумав, через табір. Yeah. Ой, тут якісь такі пагорби. А коні ж не сильно, блядь. Я зрозумів. Сука. Коротше, коні і пагорби речі несумісні. І Генрі складно нагору вибиратися. Давай. Ой, це ж ми тут бігали, ще шукали якісь скарби колись.
впали, покотилися, колобочком були. А ти ще там не сильно забруднився? Табір, напевно, має бути в якихось типу хащах, там замаскований, вся ця історія, да? А ну, де ми ходимо? Давайте подивимось. Певно, треба повертатися, далеко я зайшов. Так воно, напевно, має бути десь в центрі. Воно бачимо. Типу, розвалений. А. Нічого собі така історія. Коротше, прям якийсь бандитський притон. А я так розумію, тут типу, буде якийсь турнір по кубиках проходити, і напевно тут треба випити ту штуку, да? Ель чи пиво. Я ж в Skyrim не грав, ягнят, так що я не в курсі. Так, ну погнали. Блін, я напевно спробую все-таки без пива, щоб, ну, як там, збережуся перед тим, як буду грати. I'd be right in assuming this is the encampment of Sir Erhard, Baron Belevets. You must be Sir Alphonse, eh? Да, це я, All the way так from точно. Prague, eh? Із Праги, але через Грим. Prague, yes, quite. But I travelled via Gurim, thinking it the less hazardous route, comparatively. Oh, aye. The roads ain't safe at all these days. There's all sorts of rabble waiting to rob unwary folk and even kill them. Indeed, indeed, I concur. One must be wary, well, cautious even. Блін, мені здається, Генрі переграє Right then, трішки. but you'll have to wait a while. Sir Erhard is busy at the moment. No matter, I shall just, But it's easy to pass the time here. There's always a dice game going on, with nice things being wagered. I had my eye on a fine pair of gauntlets, and some old piece of jewelry. jewelry, you say? That's right. Just go and see old Blaha, the fellow sitting at that Так, table нам there. потрібен старий He can Блага. read, write, and do sums as good as any scribe, and other things too. He keeps things in shape here a bit. Thank you. I may well do that. Так, погнали до старого. Зброю знімати не потрібно. Давай поговоримо. I was told I could have a game or two here until Sir Erhard has time to see me. Aye, he's got his hands full at the moment. You must be Sir Alphonse, eh? I'm Blaha, Sir Erhard's servant. I take care of things here a bit. Including dice. It has come to my attention that there are interesting things being wagered. True enough, we've got a fine pair of plate gauntlets, 2 necklaces, one of them's a lovely piece, a good sharp sword, and some other things. О, я I так don't можу, remember я what. можу абсолютно всі The речі custom here виграти, is чи if ні? you want to play, you've got to wager something to join. Я типу, так. Давайте, типу, я гість маю сам платити за свої розваги. Не хочу я ніхера платити, чесно кажучи. Do you really think it's appropriate to ask your lord's guest to pay for his own entertainment? Since you put it that way, sir. No, perhaps not. You want to play right away, or... Я граю. Why wait? I'll play now. No beating around the bush. That's the way. You'll play against Noggin now. He's not the brightest, and he ain't a good loser. Так. Кажете, треба дати їм один раз кинути, да? Так, де наші щасливі кубики? $6000 набрати.
Ну, ой-ой-ой-ой, оце... Це нормально заїхало. Давайте ще раз кинемо, я думаю. 1002-3 наберемо, потім дамо хід йому. Можливо, можна навіть на цьому зупинити. Давайте, напевно, зупинимося. Я сумніваюся, що у нього там, типу, щось супер класне випаде. Типу, 2000, нормально. Так, ну це не ті кубики, які нам потрібні. Коротше, цього якийсь тип, напевно, якісь демонічні. Оце він вибрав таке. А, трієчки. Типу той козел зіграв за трієчку. Типа Джокер був якийсь у нього, да? Окей. Значить, цього можна вигравати. Мені не сильно щастить, до речі. Давайте ще раз спробуємо. І ще раз. О, чудовенько. І ще раз. Так. Блін, якби ще одна була шестірочка, було б просто ідеально. Блін, знову. Так, по одному кубику ми реально будемо... О, ну... Хоч щось, скажімо так. По одному кубику будемо дуже довго грати. Так, що нам тут? Блін, знову от шестірка ця не... Знову якась хрінь сипеться. Та четвірка все псує. Я, напевно, зупинюся. Уже з цим пограю, потім буду пити пиво. Я ж прямо зараз його не можу випити, правильно? Я просто, бачу, не захотів під кінець ризикувати, не знаю, чомусь. І так, 2 чи 3 рази киданув. Треба було зупинитися. Тут, напевно, було б класно зупинитися, куча одиничок випала. Мой да. Ще один хід і тут ми виграємо. Блін, цьому непогано насипало. 1000. Так, ну все, місія компліт, з цим ми розібралися. You're a fucking cheat. Sir, I challenge you to a duel. Приймаю двобій. Any accusations from you, I accept. Генрі, блін, зараз йому морду ще розіб'ємо. Ну. Він мене обізвав шахраєм, за свої слова потрібно відповідати. А, навіть так? Добре, Дела. Я думав, будемо битися на кулаках, а не на зброї. Lost your balls. Це в мої плани, чесно кажучи, не входило. Все? Місія комплект, розібралися? Поговорити. Так. Попросити плату за звільнення. I'll let you go, but it'll cost you. What's to be done? Мені ніхера не заплатив.
зброю треба сховати. Так, в ігри забери все в скринці і їдь. Мене залишаєш? Ну, якщо ти мене залишаєш, то я зараз точно щось набокопорю. У мене зараз буде переїдання. Блін, не хочу переїдання, у мене зараз чудова дієта. Ну, знову ж таки, обійдемося без пива. I want to play. They fell you. You'll play Berta. А, заплатив, то я не побачив. Хоча можна було його вбити, але ми типу добрі. Ну що, погнали грати? Блін, напевно, на цьому зараз зупинюся. Так, цей також нам не підходить. Тому зразу 1000 накрутила. Де в цьому житті справедливість? Що, зараз і нам пощастить, щось гарне випаде, да? Ні. Знову на 7 местах зупинитися. І... Ну, окей, давайте зупинимось, не хочу ризикувати. Ще ще, бляді, пара граю. І 6 він забирав, 800 і зупиняється, да? Йому з рівняними кубиками щастить більше, ніж мені, типу, і щасливим. Як це працює? А ці кубики у мене точно щасливі? Пенюся, не хочу ризикувати. Банкрут. От так. Карма в дії. О. Це мені нормально насипало. Кидаємо ще раз. Так, це 4000, ще 2000 треба. Напевно, зупинимось. Хочу я ризикувати, прям щоб сильно. 800, ну, знову ж таки, перемога в нашій кишені. Надіюся, цей обзиватися не буде. Так, одиничка. Двійки немає, да? Була б двійка, я б типу зібрав би. Блять. Куди? $800 потрібно якось набити, воно ще взагалі не... О, чудово. Місія completed. Наступний, будь ласка. О, це і без матюків пішов. Так, погнали далі. Я хочу пограти в кістки. They fell your way last time, and no miss. You'll play against Mladota. Младоти. Так. Збираємо наші чудові кубики. Полетіли. О, пощастило. Зупинитися, напевно, на цьому потрібно. Подивимося, що це за кубики. О, оце він! Відсотково він в нього золоті кубики в петуха. Тисячу кинути ще раз, ризикнути. Не хочу ризикувати.
Я, до речі, знаю, з чого я пиво не випив, тому що в мене переїдання буде, якщо я випив би пиво, тому я пиво не пив. Бо я знаю, що ти прийдеш, будеш незадоволений, то я типу відразу такий підмазався. As if we hadn't enough trouble without this. Не знаю, граю по сейфу, обережно, не знаю, папатись нікуди не хочу, бо, знаючи себе, то постійно ризикую, постійно все... Ніхера собі. Що це за пиздець? Ой, вибачте. Так, де моє автозбереження? Нахрен це зберіть, мені завантажити потрібно. Треба перемогти. Ти, блядь. Ну ви бачили, як йому насипало? Ой-ой-ой, як ми далеко, да? Ну, нічого, зараз в режимі, ускореному режимі бистренько все зробимо. Блядь. Так, коротше, що нам треба? Їжа. Їмо пиво. А, навіть переїдання, да? Блядь, переїдання то не трапилось. Так. Зараз це швиденько зробимо. І, напевно, перед грою з тим мужиком потрібно буде зберегтися. Ну, до речі, щоб прям так супер класно випадало, я б не сказав би. Ну, випадає непогано, звісно, але не так, як тому чортові. Скільки? 5 одиничок, 4 одинички, да, йому випало? 4 одинички, блін, це капець. Взагалі законно було. Блін, знову шестірка ця все мені псує. Ну окей. Кинути ще... Блін, не хочу кидати, програю. Ну, цього виграти то не проблема буде. Мені здається, зарано я випив пиво, хоча... Ну, буде невелике переїдання, то й буде переїдання, думаю, нічого страшного, критичного. Просто, наприклад, з ним битися не буду, я йому відмовлю в битві. Давайте ще раз кинемо, думаю, маю щось випасти. Одиничка і п'ятірка. Блін, напевно, зупинюся. Не знаю, боюся ризикувати, от серйозно. Битися, об'ємося, значить. Банкрут. От бачите, чувак ризикнув, у нього все пішло по бороді. А я граю по сейву, і в мене все класно. Fuck. I'm almost sober again. Краще грати по сейву. Хоча, знову ж таки, коли за тим типу вбивцею, то там, напевно, потрібно було ризикувати, бо йому прям супер пощастило. Блін, 4000 за один раунд, це супер багато. О! Оце йому приблизно так минулого разу випало, і він такий типу раз. А, в нього, напевно, ще було більше. В нього, напевно, 5 одиничок було. Так, ну чудово, перемога за нами. Зараз цей чувак буде казати, що ми, типу, редиски. Так, приймаю твій виклик. Давай я тобі зараз швиденько бороду розвалю. Візьму з нього гроші, вбивати його не буду. Давай.
I yield. Enough. Поговорити. You're not getting off scot-free. So be it. А, да, він мені дав гроші, це класно. Так, зброю ховаємо. Погнали далі. I want to play So hungry, I could eat my boots. А перед третім потрібно буде зберегтися. Раптом я йому знову програю, щоб, ну, не так далеко було наше збереження. О, нормально, шестірочки. I'm almost Точно, sober ще again. фак. По тобі і фак. Ой-ой-ой-ой, що ж тут робиться? А, ну, ще не сильно тут ще робиться. Але, в принципі, напевно, можна зупинитися на цьому, мені так здається. Боюсь ризикувати, серйозно, боюсь ризикувати. 300 пролюбити це реально забагато. І цьому непогано сипе. Ну, з тим чуваком, напевно, потрібно буде ризикувати. У нього, блін, знову випаде 4000 за один хід і все. Пиши до побачення. А зараз ти знову будеш банкрутом, мені так здається. П'ятірка випала, да? Да, блін. Ну, хоча його це не сильно рятує. Краще синичка в руках, ніж журавель в небі. І, до речі, шампанське не сильно люблю. Хоча. Ну окей, давай ризикну, але реально зараз ніхера не вийде. А, вийде, блядь, нічого собі, пощастило. Окей, типу ризик благородна справа, да? Реально пощастило. Нахер я це зробив? Окей. Мені знову пощастило. Так, все, завершуємо, до побачення. Давайте мені наступно, тільки потрібно зберегтися. Даємо. Блін, а тепер точно ж буде переїдання, да, після цього збереження. Він не хотілося, але що поробиш. А якщо ось так зберегти? Ой, переїдання навіть немає, гру збереження. Місія completed. I want to play dice. They fail you. You'll play against. Так, ну що ж. Вбивця, крадій і все інше. Погнали. Зараз спробую в тебе виграти. Ой-ой-ой-ой-ой. 3000. Три тисячі. А раптом я йому програю знову. Щоб просто ці всі, ну, типу, бої не повторювати. Ігри не повторювати, відразу до цього піти. Ну, типу, перестрахувався. Ну, я реально боюсь, що я йому знову програю, серйозно. Stink everywhere. Should have stayed home. Oh, fucking sick head. Can't drink no more today. 5000, блядь. Страшно. Так, типу перемогли, да? Так, все, перемога в нашій кишені. А треба йому дати хоч раз кинути кістки чи ні? На буковку М я потім подивлюся якось мо. Ні? Окей, все, тоді він сосе палець. Сосе палець. Ви виграли. Зараз гляну, як його точно звати, якесь таке ім'я в нього, ну, типу. Младота.
I want to play dice. Who will be my opponent? Я так розумію, потрібно цей турнір кістковий виграти, да? Ну, в ідеалі. Якийсь типу, ну, простолюдин. Хлопець із села. Так, ну що, хлопець із села, погнали. Killing, fighting, never losing, robbing, fucking whores and boozing. Take the women, burn the village, Fucking drink, weather. annihilate, Fucking Блін, смішно буде, якщо зараз нічого не випаде. Я напевно на цьому зупинюся. Не хочу я один кубик кидати. Ну, всього звичайні кубики, думаю, переможемо. Так, йому випав Джокер, йому 1500 на 5. Зараз ще й цьому програю, да? Yeah, I'm gonna get soaked. What else is there to do here? Сука. Як їм так щастить? Ну серйозно, як це працює? Так, він зупинився, блін. Реально йому не треба давати ходити. Ось скільки мене п'ятірок насипало. Перемога в нас в кишені, місія completed. Ух, пощастило, я, блін, був прям злякався. Тобто ми, звісно. Я переміг. How did I do? Have I won? Well now, Sir Alphonse, you took them all by storm. Here's the key to the prize. Thank you kindly. I'm almost sober again. Так. А де ж призовий фонд? I'm so hungry I can eat my boots. Так, як... Так, давайте глянемо, де наш призовий фонд. Короче, треба десь тут лісом ходити, блукати, да? Ой, яка жіночка ходить. What's he doing here? Що я тут роблю? Fucking sickhead. I'll try Це to вартовий. Look out. Я не туди зайшов, не туди вийшов. Зараз, хвилиночку, блядь, реально тут заблукати можна. А, ти грав в сараї. Окей, що? Ой, як сюди, блядь, тепер по... Блядь. Я собі якісь пригоди на сраку знаходжу на рівному місці. В рот компот. Все, чудово. Так, це не моя скриня, да? Рай, де вартовий. А. Прийти. Так, сімейне намисто Птачека. Блін, а реально дорого коштує. 200. Грошей херня. Меч майстра Луччо. Така собі історія. Так, міланський латній рукавиці. Така собі історія. Потім. Кольчуга треба буде глянути. Ланцюжок на шию, давайте також глянемо. У мене питання. Я так розумію, типу, з цим місцем все, я закінчив?
А, ну в мене краща панська історія. І в мене ланцюжок. А, в мене якийсь за 1000, це типу дешево, да? Так, тоді це перекидаємо на коня. Слухай, а поверніть на мисто пану. А вбивцю цього, я маю комусь про вбивцю розповісти? I was told not to let you pass. Mother of God! Hey, what are you doing here? Clear off. What are you doing here? Are you after something? Тут це такий. Блін, а в них тут реально такий величезний табір. Табірна дівка. Хвойда, повія. За що мені це? Давай я тебе зберу в монастирі буду, хочеш? А ну, що ти мені розповіси? What's going on here anyway? It all seems a little odd. Haven't you ever been in the camp of a merry band of robbers? Never quite this merry, to tell the truth. They've got their loot, and now they want some fun. Booze, dice, and women. I'm the only girl Випивка, here. кубики та жінки. They're more interested Я in тут єдина dice жінка. and boozing, and they're no fun at all. Але кубики їх все одно цікавлять більше, ніж вона. Aye, they always play the same way. Every player bets his most valuable piece of Кожен loot, гравець закладає and the winner takes найцінніше. all. It ends in a А fight most переможець times, забирає все. although it's a long time since anyone got killed over it. I'd better watch my step then. You do that, handsome. It'd be a shame to spoil До that речі, якщо мова про pretty жінок, face. то в принципі та ще така нічогенька. Правда, трішки потягана, але маємо, що маємо, да? Слухайте, а по ідеї ж можна типу всіх їх тут повбивати колись вночі, да? I need a good scrap to cheer me up. Треба запам'ятати цей табір. Так. А оцей мужик, якого ми тут зустріли, я ж можу до нього повернутися чи ні? Чи до нього не потрібно повертатися? Просто запитую. Давайте повернемося до нього, типу розповімо, що з його друганом сталося. Блін, тільки треба якось з цих хащів вийти, вилізти. Я тут на коневі хар проїду нормально. А, знову ж таки, ми ж типу знаємо ім'я убивці. Можна буде йому розповісти. Генрі, детектив мамкиний. Ми вже скільки всього дослідили, розвідали, розкрили. Тривалості у тебе, Генрік, не було, так і немає. Мені здається, тут не глибоко. О, тут можна рибу ловити? Прикольно. Ой, це в тому Red Dead Redemption можна рибу ловити. О, могила. Тут є... А, це він, напевно, свого другана поховав. Да. Поговорити. I have good news for you, Sir Anselm. I know who killed your friend. Who was it? Так, це був Младота, да? Ну, типу, кубики ж у нього були. Правильно чи неправильно, Віталій? Ну, будемо тикати на нього. Тут не весь ніхто точно в інтернеті не знає, хто вбивця. It was Mladotta, one of the brigands. How did you find out? Завдяки кубикам. From the dice. All right.
I'll take care of it from here. And I owe you for helping me. Ось знову ж таки, цей чувак на букву М, да, яка там мала года, міг їх красти в когось, типу, або вбити там того, хто вбив, типу, другана. Ну, типу, тут, знаєте, реально таке, як замкнуте коло. О, ще й грошей отримали. Так, конику. Тепер до того Яника. Шашлик, блін, сидить там в ратаї, блін, бухає. Ми тут всю брудну роботу за нього робимо. Що за життя? Так, кудою... Пум-пум-пум. Певно, сюди. Ну, типу, да, по логіці. Ну, знову ж таки. Він міг просто вбити і все те познімати. Ну. Я б реально до того табору колись вночі повернувся. Їх би там вночі всіх би перерізав би. Повністю, знаєш, типу такий по стелсу табір бандитів зачистити. Мені здається, непогана ідея. Ой, блін, не хочу я цим всім людям допомагати, хай самі вирішують свої проблеми. Генрі ніхто не допомагав, він сам піднявся із самих низів до самого верху. Ну, на пані Стефанії одружуся після того, як Дівич помре. Паломники. І я не туди заїхав, да? Блін, це ж той Яник, напевно, вже спить, 10-й сон бачу. І я їжджу вночі без факелу, зараз до мене, блін, охорона прицепиться. Типу, чому це ви без факелу тут їздите? О, можна турнір зганяти. Вже, напевно, потрібно із тим Яном розібратися, а потім уже турніри. Так, треба факел в руки взяти. Цю фігню. Кинути на коника, да? Так, давайте подивимося. А ну да, він типу тут вдома лежить собі спить. 10-й сон бачить. Напевно, поїхали туди і до 8 годинки погуляємо. А чого ти так зразу будеш чекатися до Стефанії за баню? Гарна жіночка, у нас з нею склалися чудові відносини. Вона нас годувала, вином поїла, ми їй теж там компанію склали. Зігріли їх холодними темними ночами. У мене з нею чудові відносини. А, у тебе? Ну, блядь. Це ще не точно. Ну окей, я квіти дарував Терезі, тут якби да. Тут перевага в твоїх руках. А шкода, що якась, знаєш, історія Стефанії, в принципі, раз так і обірвалася. Було б класно, яке ще, не знаю, там DLC Стефанії, як вона із Генрі втекли десь. Так, і цей чорт уже десь звалив, да? Він уже пішов у лазні. Блять, коли ти встигаєш це все робити? 8 година ранку, всі ще сплять, а він уже типу такий огірочок у лазнях. Серйозно? Оце в чувака нормальне життя. Лазні шинок, шинок лазні, блять. Ти блять. Занадто швидко. А ти тут по всій карті, блін, шатаєшся, як в жопу ужалений. Про яке отруєння? Так,
Так, я щось пропустив десь. God be with you, lad. What can I do for you? Так, намисто у мене. I've got that necklace. Excellent news! I'm not going to ask you how you did it. Here's a reward for you. Now you can carry on with your next task. Братися за I want you to наступне sneak the завдання. jewelry into Carolina's trunk along with this letter. Can't I just hand them to her? You cannot. Under no circumstances must she find out who sent them. Otherwise the whole secret of our Яник, ну employ is що ж ти fucked. такий... Oh, and by the way, Henry, watch out for the butcher. He keeps a very close eye on his daughter, and if he catches you sniffing around, well, may all the saints preserve you. Once you've delivered the things, wait a day, and then come back and see me. See you later. В рот тобі ноги, Янику, серйозно, де ти взявся із своїм листом? Ти лист обіцяний. Напевно, важливі речі, да? Так, закритий лист кохання, прочитати я його не можу. Сука, цікавенько. А, отруїти діти. Блін, він і так старий, скоро сам помре. Так, де знаходиться та дівка? Підкладіть намисто та лист у скриню. А слухай, а вдень ти, типу, туди думаєш не варіант взагалі зайти? Зараз я хочу просто подивитися, як там. Що там до чого, можливо ми і вдень туди зможемо проникнути. What's up? You need some help? Ви втручаєтесь в приватний простір, да? Собака гавка, окей. Та ні, я не хочу гаяти час насправді. Давайте, треба факел відразу в руки взяти, блядь, я знаю ці історії. Не встигне ніч настати, як вони будуть до мене чіплятися, чому ти без факела. Ну потім, звісно, я його якби приберу, а поки що хай буде. Сич, сич це пташка, це ти зараз про що? Я тебе, напевно, трішки не зрозумів зараз про що ти. Не гавкай на мене, барсику. Коню треба скинути, щоб не шуміти. Так, і треба ж, я так розумію. У мене є щось тобі, блядь, кинути, щоб ти, сука, не гавкав. Немає мені що тобі кинути, да? Глядите ж, собаки не мають на мене реагувати. Типу друг собак.
швиденько. Чи не швиденько, він зараз мене запалить, да? Має там охоронця, не йде він, блядь. А батя прокинувся. Блін, я не розумію, у мене ж типу є уміння, яке дозволяє мені, ну як, бути другом собак. Гравець. Блін, тільки те уміння я не пам'ятаю. Шкода. О, захист. О! Оце класна історія. Будемо блистіти на сонці. Так. Ремонт, верхова їзда. Алхім. Блін, не хочу цим займатися. Давайте одягати броню. Піти час. Панський капелюх. Певно, до 7 години зачекаю. Давайте до 7 години. Бо, блін, то Ян реально якось рано прокидається. Що саме смішне? Селяни усі спрятали. Блядь, факел це був взяти. Сука. Мені дали таємне завдання. Look, I'll tell you the truth, but you mustn't tell anyone. The Lord... Треба факел в руки взяти, блядь. Right where you are. Не дадуть спокійно постояти. Блін, добре, що хоч можна з ними як, ну, домовитися, а не гроші платити. Пам'ятаю, якось, ну, тільки потрапив до Ратаю і все, постійно гроші, гроші, гроші. Остання година, як вічність. Так, до ранку ми дочекалися, да? Так, це ще нікуди не пішов гуляти? Ні. Блін, ну, така гроза якась, прям... Блін, не знаю. Вона якось, прям щоб, як, енергія постійно є. I delivered the things as you asked. I already know. My spies told me everything. She was wearing the necklace this morning, as I asked in the letter. So you'll go to the rendezvous with her? Certainly not. I'm not going to pounce on her like a bull in rutting season. Her feelings must be allowed to mature gradually. Meanwhile, you'll get a potion for me. I thought you didn't believe in witches' brews. This is no witch's brew. It's an absolutely tried and tested elixir called Musk of Infinite О, серйозно, що якась херня. Who sells it and he guarantees its І success. потрібно буде їхати в Сазаву. Добре, я його дістану. Musk of infinite allure? Sounds irresistible. Alright, I'll try and get it for you. I'm sure I can rely on Мускуль you. з вічної Here's some спокою. coin for your costs. Good luck then. І грошей мені дали, да? Слухай, ну воно начебто ці квестики Яна прикольно, з іншого боку. Ні, квест про кістки він прикольний. Плюс там можна кістки пограти, якусь нагороду нормально отримати. Але оце вже якась шляпа починається.
Ну, тобто, поїдь по якийсь відвар, по якусь херню. Не розумію, що повноцінна DLC. Але все одно, типу... Історія з кубиками з бандитами прикольна. Підкласти лист, ну ще куди не йшла. Тепер, блін, по якусь херню їхати. Типу, у мене десь там у інвентарі лежить херня, типу як перетертий ріг, чи, порошок із рогу єдинорога. А це щось з цього репертуару. Це таку херню потрібно Яну дати. І на тому все. Таке щось. Так, напевно, з коника треба злізати. І десь тут за будинками. Ні, це я не те, що довго-недовго, але такою просто, ну... Ой, прям гівняшки впригнув, як я люблю. Паде з якогось таку. Блядь, треба ж було подивитися. Це, напевно, потрібно йти до того, типу, шарлатана, який стоїть там, торгує. Да. Коротше, зрозуміло. Рада тебе. Так, мускус вічної спокуси. Ah, naturally! Musk of infinite allure! An age-old recipe, maybe even older. Tested by Moses himself. Moses? How do you think he managed to get his people to follow him through the desert for 40 years? It's extremely Господи, така ти ліпиш. How much do you want for it? А ну-ка. Who do you take me for? The wisdom of the ancients isn't something that's bought and sold in the marketplace. Did Jesus charge Ой, for his просив плату за свої дива. Ну не просив, так. How about this much? Чувак, ти шо? What? That much? You're a crook. As King Solomon said, honesty is for those who can afford it. If you like, I can mix the elixir for you in exchange for a small favor. This is a matter that Я не вмію красти, Віталій. experience and knowledge of the philosophical arts that only a few possess. It's not a task I can trust to just anyone. But to your apprentice, you can, right? See, you read my mind. І що мені це робити? Стосовно того рецепта. Щодо дивного сну, блядь. About that recipe. Yes, you want to buy it? Cabbage! Cabbage! Green cabbage! Get it before it goes brown. Я це куплю. Подожди. Можна ж вночі у нього це вкрасти, коли він буде спати, да? Якщо неправильно розумію. Він буде спати, прийти його задушити і все в нього викрасти. Це має спрацювати чи ні? Блять, окей, я зрозумів. Закінчити діалог. Коротше, зараз сходимо, відремонтуємо броню. Помиємося, збережемося. Потім вночі я його придушу, гниду. Vegetables! Fresh vegetables! Так, там сюди. Це ж цей чувак мене не сильно любить, да? Ладно, в принципі, похеру. До ремонту. Ага, те, що треба, ти мені не відремонтуєш. Мені потрібен кравець. Кравець у нас, здається, через дорогу. О, з кравцем ми ж, до речі, в дружочках, пирожочках. Ми ж його від ігроманії вилікували.
Нормально, я думаю, він з нас багато грошей не візьме. До речі, тут же ще чувак, який ремонтує той сідло. May the Lord watch over you, Henry. А, хоча мене What can I do for you? щодо ремонту. Good luck then. Давайте, це небагато, чудово. Так, тепер просто зачекати чи ходити в лазню. Блін, давайте просто зачекаємо. Знову ж таки, історія. Блін, треба факел в руки взяти. Так, зброя, смолоскип. Давайте якось отак чекати. Ще алхімією цією займатися. Ну, реально 2000 віддавати це супер багатько. Так, ну що, той чорт типу вже спати пішов, да? Зараз ми до нього в гості завітаємо. Так, це охоронець ходить. Напевно, потрібно дочекатися, коли він піде. Потім займатися своїми брудними справами. Можна зілля випити для того, щоб бачити вночі, щоб вам було краще видно. Ой, тепер занадто гарно видно. Зараз той мужик піде. Блядь, тут там інший тепер іде. Серйозно? Буде, типу, постійно по черзі ходити, чи що? Так, я ж хоч біля того будинку, чи ні? Здається, так, біля того. То, коротше, дати броню. Він є грязний, реально треба буде в лазню завітати. Так, шуму 0. Треба того діда вирубити. Ну, окей, не діда мужика. Але особливого значення немає. Так. Обікасти. І гроші в нього заберу. Так, що тут тебе ще таке цікаве? Напевно, нічого, да, нема? Скринька проста. Що в скринці? Скриньку перевіримо.
Нічого толкового тут немає. Ще одна скринька. Місія completed. Тут також у нас одне сміття. Так, чудово, з цим розібралися. Давайте виходити одягатися. Потрібно рецепт прочитати. До речі, теж мені краще зварити. Ну, до Ратаю поїдемо найближче, да? О, скіп. Прочитати ж рецепт різний. Мускус. Так, а тут є алхімічний столик? А є алхімічний столик у мене тут у... Столик алхіміка. Ось сюди, до речі, можна зганяти. Напевно, треба факел взяти. Вдруг там якісь квіточки будуть потрібні, або ще якась херня. А вони, напевно, 100% будуть потрібні, да? Так, чудово. Ягник реально нормально так нам мозги робить. Пан, коротше, вирішив вплинути на всі гроші, які тільки є. А вони тут так і не прибрали, да? Тут як був, коротше, свинарник, так і залишився. Як лежали ці, коротше, всі хворі, так і лежать. Недопрацьована гра, недопрацьована. Так. Факел давайте погасимо. Алхімія. Рецепт. I can't. I just can't. Нагідка, живокість, шавлія і печерний гриб. Розбудити цього мужика, подивитися в нього. Печерний гриб, шавлія. Блін, не знаю, як правильно голос ставити. Нагідки і живокість. Нагідки живокість. У мене в самого є. Інвентар. Нагідки в мене є. Тільки нагідки в мене є, да? Така собі історія. Живокість і шавлія. Шавлія. Так, а ну-ка. Прокидайся. Торгувати з тобою не можна? О, чудово. О, печерний гриб є. Живокість і шавлія мені залишилися. Що ти там не хочеш зі мною торгувати? Не хочеш, да? Давайте зганяємо туди на той. Так швидко сказати, на клумбочку. Там, здається, живокість була. Мечанка. Ката. Баба, блін, а немає тут даже живокості. Є, чудово. Давайте ще про всякий випадок вирвемо. Де ж мені тепер шавлі взяти?
Дочекатися дня і зганяти до того чорта, в якого ми викрали рецепт, можливо, в нього шаблі є. Я реально не шарю, де його шукати. Може поїхати до Ратаю. Можна ж реально поїхати до Ратаю і там в алхіміка подивитися той шаблі, да? Ну, зараз так і зроблю. Але до Ратая. Не можна переміщатися. Кудись вийти на якусь дорогу. Блін, а це один єдиний мінус, що поки знайдеш ці рецептики. Умитися. Ходити поспати. Скільки годин? Ну, в принципі, ми зараз, коротше, поки доїдемо до Ратаю. Буде нормально, буде вже день. Але до Ратаю. Одному потрібно буде в Ратай повертатись. Там потім у алхіміка щось нападе. Да. Але ми проходимо повз. Блін, на лазню потрібно заглянути на хвилиночку або на дві. Зараз, коротше, збігаємо в лазню. Надіюся, лазня годинки 8 відкривається вже. Можливо, ні. Але хотілося б думати, що да. О, можливо, вона шаблі продає, типу та тітонька, яка там заголовно. Буде глянути. Ну і там багато різних приколів є. Вона і шаблі, і амбариже. Так, але тут ще всі сплять, блін, це напевно ці повії до обіду будуть спати. Давайте, можливо, 8 вони вже відкриваються. Буду надіятись на це. Хоча ймовірності мало. Шаблі, потрібен шаблі і рецептик буде готовий. Потім вся ця історія, те змішати, те розтерти, те додати, те покрутити, те перевернути. Блін, реально дівчата ще на роботу не виходять. Ви серйозно? Скільки можна спати? О, вийшла, да? Що, ти готова? Поговорити. Jesus Christ. Хочу з тобою спочатку поторгувати. God be with you. А, в тебе трави ніякої немає, да? Буде. Давай тоді відпочити. Так, скористати. I'd like to make use of... So what are you... Ран у мене немає. I'm sure you... Good luck then. Зараз пришвидшені програми. Окей, тоді давайте зробимо хід бананом. I'd like to... So what are you in? I've, I'm take care. Що дає історія, якщо я поголюся? Хтось колись голився, чи ніхто ніколи не голився? Гоління щось дає чи не дає? Так, і тепер летимо до алхіміка на повній швидкості. Нам потрібен шаблі. Надіюся, в нього він є. Треба буде колись спробувати поголитися. Так, давайте сідаємо. Що, ягнятко, що трапилось?
Ну, там у лазні є така функція, типу, поголитися. Я питаю, ну, чи хтось колись голився і чи воно щось дає, ну, якийсь практичний ефект, чи не дає. Просто я ніколи не голився. Так, шавлі. Блядь, цей чувак ще спить же ж. Он, харизма... А, ні, не спить, це класно. Харизма це круто. Давай торгувати. Бо є шавлі. Давай торгувати. Є в нього там щетина, прям щетина, така дорослий мужик. Черний гриб, рецепти, шавлі, чудово. Мені потрібен один, ну давайте купимо два. Так, класти у воду. Шавлі є, живокість є, бур'яни є, ходімо. Так, нам сюди, да? Так. Гриби, шавлі, нагідки, живокість. Є. Так, подрібніть шавлі, киньте шавлі у казанок і варіть протягом 3 оборотів. Додайте нагідки та живокість і кип'ятіть протягом ще 1 обороту. Додайте вечірний гриб, але не кип'ятіть. Так, додаємо подріблений шавлі, кип'ятимо 3 рази, додаємо живокість і нагідки ще раз і потім кип'ятимо гриби. Так, окей. Інвентар. Живокість. Нагідки. Вечірний гриб. Шавлій. Так, тепер вода. Чудово. Тепер живокість. Так, шавлій потрібен. Беремо шавлій. Тупка. Товкачка. Потовкли. Так. Висипали. Так, тепер. Так, міхи. Так, раз перевернулися, другий раз. Піддаємо трішки вогню. Другий раз перевернулися. Третій раз. І думаю, вогню має вистачити, да? Ні, треба трішки додати. Так, чудово. Тепер живокість беремо. Під сюди. Тепер нагідки беремо. Я думаю, це ж не принципово, які ми послідовності їх кидаємо. Додаємо вогню. І кип'ятимо ще раз.
Так, тепер беремо гриб. І тепер беремо флакон. І погнали. І... Так. Ми зварили муску свічної, блядь, нарешті. Погнали до того дурня. А він бухає, да? Коротше, я не буду це коментувати насправді, ну типу, блін. Чувак, лазня, шинок, шинок, лазня. Так життя проходить. Потрібно народитися було б паном в 15-му віці і життя було б прекрасне. Так, а де ти, блін, сидиш, я не розумію. А, всередині сидиш, да? Блін, не розумію, де він сидить, Янок. А, я не... Пішов. А на відомому полі... А, він взагалі тут круги нарізає. God bless you. What troubles you? О, я дістав зілля у шарлатана. I got you that potion from the charlatan. What charlatan? He's a man of learning who even cured the Pope of impotence. But thanks, Henry. Папа Римська від Once I імпотенції. drink this potion, every woman will faint at my feet. But I'm the fairest creature on God's green earth. Папа Римський імпотенція, ну типу, алло, Янику, мозги вімкни. She and I, under the cloak of night, and you shall be my herald of exalted words. You will hide and prompt me from a book of poetry. I'll do what? Here's a book of poems. Блін, Яник знову якусь шляпу придумав. Він буде... Будемо підказувати Янику віршики розказувати. You'll prompt me. Learn poetry? Me? That sounds... well, not exactly... Stop wasting time and get to it. Come back to me in a couple of hours. I have to get dressed up and groomed, and it'll take a while before the potion takes effect. Good luck then. Так, треба читати, да? Слухай, ну я так розумію, їх прям не вчити потрібно, просто прочитати, да? Так, важливі речі, напевно. А де воно? Я не розумію. Так. У мене ж типу мала була якась нова книжка з'явитися. Анатомія любовних поем. Таке я її начебто теж читав вже був колись. Ніжна ніч. Кохання на самоті, одна жінка. Ну, типу, прочитав. Ні, так, ну... Тобто вчити. Реально вчити вірші, ти що смієшся, їх не вивчу. Ніжна ніч. Ти реально з мене смієшся, яке вчити? Категорично проти. Приблизно прочитав. Це ж мені, я так розумію, тепер до того Яна потрібно йти, да? Де він? Треба
треба знову декілька годин прокрутити, да? Блін, а мені цікаво, ми типу Янові і свічку будемо держати, коли він з цією Короліною, чи як її там звати, зійдеться. Будемо його прям в усьому направляти і допомагати. Hey! Так. Щодо вашої справи, да? About that affair of yours. Henry, you don't pay attention to a word I say. I said come in the evening. Evening. Що це за квест? Я домовився із Вульфліном. Я не хочу в мене нагідки брати. Приходь вечором. See you later. Дружок не хоче за мною сильно говорити. Давайте до вечора дочекаємося. Він нагідки, бач, не хоче брати. Що то йому так? 19 чи на 20. Так. Блін, це ще тепер потрібно вгадати, коли той вечір буде. Я б йому Віталій нагідки ті дав би, якщо він їх візьме. Бачиш, він реально від мене морозиться. Би красиво. Да в мене всі DLC красиво виходять. Are you ready, Sir Hans? Henry, something's gone wrong. Open up. I'm not going to talk to the door. Бля, це на тієї шляпи напився, да? І в нього тепер із шляпою проблеми, чи що? Potion. А, ну я майже вгадав, да. And now I have a feeling my face is broken out. How do I look? Так, вигляд у вас не найкращий. Напевно, це їм потрібно відповідати. Тому що якщо я скажу, що все добре, все піде по бороді, да? Я йому буду казати, типа, вигляд у вас хреновий і буду його лікувати нагідками, да? No offense, sir, but you gave me quite a fright. It looks as though you've slept with your head inside a wasp's nest. God's holy breaches, I knew it! And it's nearly time for my rendezvous with Carolina. What am I going to do? Зараз я буду твою сраку рятувати. Так, я знайду протиотрут. You just sit tight, and I'll go and find you some antidote. All right. But hurry, Henry. I can't wait any longer. The best cure for this kind of thing is marigold decoction. I can get you that right away. Так, у мене все є, Янику. Сюди The Lord be сідаєш. praised. What brings you to me? Я приніс ліки. I've got a remedy for you. About time. Give it here. As soon as I'm healed, we'll go. Take care. It's gone! I'm as gorgeous as before. Let's go. Сука, я прекрасний як ніколи. Ще й барда пити, ну, реально. Так, броня, їжа. Блін, я переїв через того барда. Ніч, а це і повинна ніч така бути? Напевно, треба факел запалити, да? От. Коли дійде... А, знову переїдати потрібно буде. Що за життя? А от чого його не тормозять охоронці? А, ну він же ж типу пан, йому можна хоч із голою сракою ходити.
Я типу... Я типу лох, мені потрібно з факелом тинятися. Тут, блін, весь регіон врятував. У мене пані Стефанія була, Тереза була і повій декілька десятків було. Писали про твої пригоди в історії, якби не я. Блін, треба в нього курточку цю вкрасти. Класна курточка, така золотиста, гарна. Ой, блядь, якби ти тільки ще швидше ходив, було б взагалі ідеально. Блін, якось так багато часу потратило сьогодні на це діло Сіяна. Я, напевно, закінчу це... Tell me, Henry, how many girls have you had in your life? If you've had any at all, that is. Well, there's been a few, but I'm sure I can't compare with you. Ha! Very true. God be One with day you, plays Henry. will be written about my amorous adventures. Comedies or tragedies? That might depend on how things go tonight. Ні, ти розумієш, що останнє. There's another very pretty girl living in this house here, but she's already got a suitor. When has that ever bothered you? Since the time her fellow threw me headfirst into a dung heap and kicked Ще одна гарненька дівчина живе, то для Генрі. Don't hesitate to take a stick to you when it comes to minding the women folk. I doubt he would have done it if he recognized me. I was, incognito. Слухай, дивись, там в книжці 3 вірші. Я так розумію, треба всі вірші розказувати, чи якийсь один конкретний вірш? Кохання на самоті. Або одна жінка. Ну, одна жінка, він якийсь вульгарний. We're almost there. You'll hide behind a gravestone or in the bushes and don't budge from there. Otherwise you might scare her off. Я так розумію, факел потрібно гасити, да? I've lost everything. My home, my family, my livelihood. Hide, Henry. Time to get started. How do you know it's her who will come out and not someone else? She got the letter and necklace, didn't she? She Зараз буду knows that гасити. I'm... That is, her secret admirer is coming. And what am I supposed to do? What do you think, dolt? Prompt me from that book of poetry. А ти сам не міг віршики вивчити під Пович? Так, а куди мені сховатися? А, сховатися. Who's there? I can't Я see тебе не you. бачу. Your most ardent admirer, fair maid. Uh-huh. And do you have a name? Ну, в принципі, обличчя не таке непогане. That which we call a rose by any other name would still be a flower, wouldn't it? Start. How? What are you saying? I can't hear you. Ого. Ого. To love and be forlorn is like night without a dawn. To be close with naught to say, like winter frost in May. To love and be forlorn is like night without a dawn. To be close is not the same, like intercourse in May. No! To have lips and yet kiss not is like leaving grain to rot. To love without consummating is like unsown fields in the spring. To have lips and yet kiss not is like a Мені leaking здається, я chamber герой pot. віршик вибрав. To love Треба було without інший constant вибирати. mating
is like nuns all feel in the spring. Psst. What on earth are you saying? What's that hissing? It's, a feral goose here in the bushes. I shall love you then, my dear, as long as you lie with me here. If you'll not give your all to me, no longer shall I bide with thee. I shall let you drink my beer, as long as you, buy one for me. If you'll not give your ale to me, Це я не кліпа, no що longer shall попало. I buy for thee. Jesus, Henry! What kind of yokel nonsense are you babbling? Me? You're the one who's babbling? You're an odd one. I've never heard such peculiar poetry in my life. Where on earth did you come up with it? Це все французи. It's the latest fashion in France. You've done enough harm. Better shut up and leave it to me. How did you like it, dearest? Well, it was, Ну, мені здається, її рядки про ковбасу сподобались. Father is coming! Hide! Who is that talking? If it's some dandy again, I'll gut him with my filleting knife. I didn't hear anyone. Did you hear what he said? But I have a bad feeling about this, Hans. I think we should... Are you still there? Still here, my love. How could I have apart from you? Father's coming! He'll kill you! He will Блядь. not. Because it'll never cross his mind where I'll be. Henry, it's time for me to claim my prize. Whatever happens, cover my back. There you are, you seducer! Now you'll see how a butcher protects his daughter's honor. А, ну зрозуміло. Кулачний бій. You got some explaining to do, you bastard! А барда, напевно, вже не потрібно пити. Да? Зараз What are you буде... after, you bastard, sneaking around an honest citizen's house in the dark? I went to mourn over the grave of my great-grandmother. Oh, yeah. Then what are you doing right beneath my window, eh? Now, the question is, why are you trampling on great-granny's grave, eh? Enough of your Оху, horseshit. One пронесло. more word, and I'll have you. В будь-якому незрозумілому випадку потрібно про бабусю говорити. Oh, my darling. Get out! Get out or I'll call Papa! My sweet. How can you be so cruel? Hey, what was that? Що це було? What was Здалося. That noise. I'm sure I heard a strange noise. We're here in the cemetery. Maybe restless spirits, what do you reckon? I'd swear it came from the window of my own house. Well, what's that got to do with me? Someone's been creeping around after my daughter. I come out, and I find you here. Quite a coincidence, eh? So, out with the truth. Так, казати тобі всю правду. Ну, правда, це не про нас, зараз ми якоїсь лапші навалимо. Why, you fucking... What do you think you're doing? Climbing in here, uninvited? Ma chérie, I came to... Мо шері. Then go and court me from the court. Ось Кароліна наше незадоволення. Me, I heard it clearly. Що то було? То пан Яник. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Are you alright? It seems to me you're hearing things other folk can't hear. That's not good. You're saying I'm hearing voices in my head? Well, that's not necessarily a bad thing. St. Euphrosyne of Polotsk heard voices too, and she founded a monastery and churches and things. I heard voices too. Well, could have been voices. I wouldn't swear to it though. Look, fellas, I was standing right here and I didn't hear a thing. Do you take me for a madman? Whatever you are, I want to know what you're doing under my daughter's window and who was talking to her. I heard it clear as day. Так. Good neighbor, it can't be denied that old age dulls a man's ears. Коротше, спритний язик Генрі поки що нас рятує. Нам прям щастить. That voice sounded different to yours, though. But where did he get to? You must have seen him. Та нікого я не бачив. Усатий, все нормально. You don't love me? No, and I told you, get out! Oh, how about a kiss? О, коротше, у Яника все пішло по бороді. Дівчина його не любить. Влікати увагу.
Christ almighty. It's haunted here. I knew I should never have come near this cemetery at night. The only one doing any haunting here is you. And I'm done wasting time with you. I'll beat you to a pulp, and then that other bastard. О, You'll get the бійка, hiding of бійка, your life. бійка, бійка. Ой, не те нажав. Бійка. Had enough of... Чуваки, ви розумієте, що я, блядь, в броні із металевими кулаками. Як ви збираєтесь за мною взагалі битися? Так, це я готовий. Наступний. Треба бити в голову. Так, готовий. Наступний. А, місія виконана, да? Fucking hell! Мені здається, тобі теж пора вже втрачати свідомість, і ми будемо рухатися далі. Так, а що? Так це Яник все неправильно розповідав. Я все правильно розповідав. У мене ж на другому моніторі вірші відкриті. Я ти мав прямо зараз вірш прочитати. У мене вірші були відкриті. Зараз подивимося, зараз повернемося до Яника. Мені здається, тут історія в тому, що якби я, типу, не читав би, що б я не робив би, все одно Яник би розказував би про ковбасу. Типу, як, його фішка. Блін, треба факел запалити. То знову, блін, причепляться до мене. Зараз глянемо. Мені здається, просто, типу, у дівчини на нього не встав, та і все. Чи не встав, коротше. Розглянемо. Мені здається, я все зробив просто ідеально. Шлик, прокидайся. God be with you, lad. What can I do for you? Блін, ще й до ранку чекати. See you later. Ой, так, окей, тоді до 7 години будемо стояти над Яником. Що за життя? Яник шашлик, блін, цілий стрім мене проганяв туди-сюди. Як ти розумієте, профукав чи не профукав? Типу, яка тут гарна кінцівка. Він ще спить. Напевно, ще годину потрібно прокрутити. А, так він її не вдув. Вона ж його прогнала. Може, типу, була історія «Я тебе не кохаю», вся ця, і тому подібне. Ой, ладно. Блін, ти скільки можна спати? Вставай давай. God be with you, lad. What can I do for you? Чим можу допомогти? Як пройшло побачення? Розповідай. It was a disaster, Henry. A disaster. How come? Це був провал. Didn't your recitation do the trick? What kind of nonsense were you feeding me? Carolina, Сука, я she told зрозумів. You're lucky I managed to keep him busy. Well, Давайте переграємо, спробуємо. Indeed. Here's the... Take care. Так, завантажити. Де ж ми прокололися з віршем? У мене вірш відкритий. Я не міг прям так помилитися сильно. А, так тут, в принципі, недалеко. Зовсім поряд, дивись. Тут фігня. Who's there? I can't see you. Your most ardent admirer, fair maid. Uh-huh.
And do you have a name? А ім'я у What's тебе in a є? name? That which we call a rose by any other name would still be a flower, wouldn't it? Start. How? Так. What are you saying? I can't hear you. О ніжне ночі. Gentle night, why linger on? I yearn thus for my love so long. Without her words to still my breast, who shall set my soul to rest? Gentle night, why linger on? I earned this from my love so long. Whip out your worthy silky breasts. Who shall suck my salty bits? No! Блядь, тут Яник таку херню ліпе, блядь. And now my heart in sorrow dwells, from melancholic pining swells, since I, alas, was forced to... У мене, розумієш, Віталій, у мене, ну, типу, я зараз читаю її вірш «Ніжна ніч». Some alcohol from 9 to 12. А Яник таку Seems I херню always ліпе, have це whores капець. apart from the mistress of my heart. What on earth are you saying? What's that hissing? It's a feral goose here in the Я так розумію, bushes. тут залежить від того, який ти вірш вибереш. To murderous wrath she gives birth, leaving no peace on this earth. Wounds inflicted by swords, cut less deep than women's barbed words. To numerous brats she gives birth, leaving no Зараз peace for the тут подивимося, я sons. зараз... Who's infected my whores? Коли я перший раз Don't you спробував, sleep я with my вибирав women, другий вірш. bastards? Зараз я вибрав перший вірш Kind of «Ніжна ніч». nonsense are you babbling? Me? You're the one who's babbling. You're an odd one. I've never heard such peculiar... А Яник... Він просто реально якусь херню ліпе. You've done enough harm. Ні, ну Яник, звісно, краще видає. How did you like it, dearest? Ну, було... Так, зараз приходить батя. Ми говоримо з батькою. Ну, я це буду трішки перемотувати, знову ж таки. Бо в цих діалогах немає ніякого сенсу. Hide! Henry, it's time for me to claim my Так, prize. ми все зробимо. Тут зараз будемо користуватися спритним язиком Генрі. Будемо балакувати батю. You bastard sneaking around and only... Так, спритний язик I Генрі. went to mourn over the grave of my great-grandmother. Будемо ховати What are прабабусю. you doing right beneath my wing? Now, the question is, why are you trampling on great-granny's grave, eh? Enough of your Ні, така яка різниця? Тут же ж, я так розумію, в діалогах з батькою немає ніякого значення. Тут головне, я так розумію, вірш. Який вірш обрати. My sweet, how can you be so... Hey, А тут просто потрібно тягнути час, щоб батя не піднявся і Янику не наваляв. We're here in the cemetery. Maybe restless spirits, what do you reckon? Я так розумію, це саме так працює. What's that got to do with me? Someone's been creeping around after my daughter. I come out and I find you here. You're quite mistaken. Why you? What do you think you're... Don't try to make a fool of me. Так, знову ж таки, спритний You're язик. right. It seems to me you're hearing things other folk can't hear. Ну, дивись, там на варіант даються 3 вірші. Saying I'm hearing voices in my head. Спочатку я читав «Кохання на самоті», він не прийшов. Потім читав, зараз скажу, як називається цей вірш, який я зараз читав. I heard voices too. Well, could have been voices. Блін. I wouldn't swear to it though. Знову не туди. Ну, залишається один вірш, який називається «Одна жінка». Зараз, якщо не вийде, то прочитаю ще його. Good neighbor. But where, unless you're... Oh, Christ almighty. Блін, треба було почати співати. Так, ну що ж, погнали. Зараз батю наваляємо. Так, хватить мене бити, блядь. Батя готовий, да? Блядь, забагато. І охоронець не реагує, тому що це типу як, ну, квестова історія, да?
Так, сходити зранку до пана. Та давай вже падай, скільки можна. Так, чудово, побігла до пана. Треба факел запалити. Блін, просто ще той Яник про сосиски і про різну херню розповідає, він же шліпав, що попало. Я прям, ну, чітко попадаюсь, кажу, в мене просто, ну, всі ті віршики відкриті, я їх, ну, типу, по тому, як не по абзацику. Ну, віршак правильно називається. Блін, стовпчику, о. По стовпчику розповідаю. Читаю, точніше, обираю. Яник, блять, херню якусь сліпе. Типу набагато, ну, напевно, вона, можливо, російська озвучка, вона, чи переклад він трішки вульгарніший. А в цій грі є російська озвучка чи нема? То якось я цей момент пропустив. Нема, напевно, чи є? Шашлик, прикидайся. Не буду я поки що факел гасити. How did it go with Carolina, Sans? It was a disaster, Henry. Бля, де ти заїбав? Ой, вибачте. Well, back to right. To hell with Indeed. Here's God be with you. Фух, ну давайте дубль 3, що робити? Будемо їй розповідати зараз ода жінці. Жінка гріха джерело. Від жінок лише саме зло. Так, факел у мене тут вже немає, да? Start. What are you saying? I can't hear you. Жінка гріха джерело. And yet of virtuous deeds again. У мене один вірш залишився. It was woman's deed to pluck the apple from the tree. Woman is the root of sin, and yet adventurous deeds again. Блядь, In the таку він evening, хуйню every меле. woman needs to fuck like rabbits in the streets. No! Poor wretch. Sigismund and his murderers took everything I had. If you have no wealth to offer, you say, she will scorn you and turn away. But once you promise her a treasure, she says she will love you forever. If you have nowhere to cock her, use hay. She will scorn you and turn away. But once you pounce on her treasure, Jesus, she'll love you forever. Psst. What on earth are you saying? What's that hissing? It's a feral goose here in Я the якщо і цей bushes. квестик зараз проїбунькаю, то піду в інтернеті дивитися, які там віршики треба їм розповідати. Wounds inflicted by swords cut less deep than women's barbed words. To numerous brats she gives birth, leaving no peas for the serfs. Who's infected my whores? Don't you sleep with my women, bastards? Jesus, Henry! Me? I've never... Я не винен. It's not my fault. It's really not my fault. If I don't get my oats, I'll string you up by the ballsack. Якщо мені не перепаде, я тебе за яйця підвішу. Well, it was... Я ніхера не захихикала, блядь. Father is... Henry, there you are! Блядь. What are you after? I went to more...
Меня давай по-новому. What was what? Someone. You're quite mistaken. Why you? What do you... Don't try to make. Дивіться, ніхера не вийшло. Are you alright? Look, fellas. Whatever you. Good name. But where? Unless. Почати співати. What the fuck are you playing at? My patience is. Так, продовжувати співати. Jesus, stop your damn screeching! What am I to do? The poor wretch whose home was burned to ashes by... Можливо, тут я проїбунькав. Не за тему. What a lovely evening we're having. Nice and mild, eh? Seems to me it was hotter this time last year, don't you think? I swear I'll go mad if I have to listen to another word from you. Lads, shut this fucker up. You'll get the hiding of your Блін, life. треба було, напевно, продовжувати співати, мені чомусь так здається. You call that combat? Так, що ви мене всі б'єте? Вас троє, я один. Я розумію, що я, типу, знатний боєць, вся ця історія, але все рівно. Так. Батя, пора б тобі вже падати. І що там треба співати? Нам треба їй, ну, типу, якийсь певний вірш розповідати, чи можна що попало ліпити? Ну, тобто проблема в чому? Ну, я розказую, ну, я 3 рази розказував конкретні, ну, читаю російською, я перекладу. Просто, ну, хоча б назву вірша або перші рядки. Ну, я зрозумів. You call that combat? Більше я так херово з ними б'юсь. Бля, да що це таке, ви заїбали? Бля, йди нахер. Взагалі так погано побився цього разу. Так, ладно. Зараз подивимося. Так. А, точно ж, потрібно відразу перезавантажитись. Так, факел погасити. Ховатися. Who's there? I can't see you. Your most ardent admirer, fair maid. Uh-huh. And do you have a name? What's in a name? That which we call a rose by any other name would still be a flower, wouldn't it? Так. Думаю я, да, типу. What are you Тому saying? сумую I я. can't hear you. Так тут немає такого. To love and be forlorn is like night without a dawn. To be close with naught to say, like winter Взагалі frost таких in рядків нема. To love and be forlorn is like night without a dawn. To be close is not the same, like intercourse in May. No!
Так, а тут про... Ну ось серце. Now my heart in sorrow dwells from melancholic pining swells. Тут, да, тут серце я зрозумів перве. From the mistress of my heart. I know my horses sort of well. Some alcohol from 9 to 12. Він ходить херню розповідає. Wars apart from the mistress of my heart. Про кобилу, блядь. What on earth are you saying? What's that hissing? Тепер про Бога. It's a feral goose here in the bushes. Ну що про Бога? Ah, Lord, let me not wait in vain. I long to see my love again. O gentle sir, be of good cheer. I shall not cling to another dear. Landlord, let me not wait in vain. I long to sing and laugh again. O gentle sir, get off your chair. I shall not bring you another beer. Jesus, Henry! What? Me? You're an... I've never... It's not mine. If I don't get... How did you like Бач, it, я dearest? реально вибирав потрібні варіанти. Але чому? Це з батькою говорити. Ну, знову ж таки, я так розумію, ну не обломилося Янику, ну і не обломилося. Да, я знаю, давай. Просто Яник не вміє розмовляти з жінками. Пройшло, думаєш? Подивимося. I went to mourn. Oh, yeah. No, the question is... Enough of your... А, сміється. What was that? Вона сміється. What was what? That noise. I'm sure I heard a strange noise. We're here in the cemetery. Maybe restless spirits, what do you reckon? I'd swear it came from the window of my own house. Well, what's that got to do with me? Someone's been creeping around after my daughter. I come out and I find you here. Quite a coincidence, eh? So, out with the truth. You're quite mistaken. I've never laid eyes on your daughter, and if she looks anything like you, I'd rather keep it that way. Why, you fucking... Mon petit lapin. There's... Коротше, місія completed. Untie it. Don't try to make a fool of me. I heard it clearly. What was that? Так, що то було? Are you alright? It seems to me you're hearing things other folk can't hear. That's not good. You're saying I'm hearing voices in my head? Well, that's not necessarily a bad thing. Sent Euphrosyne of Polotsk heard voices too, and she founded a monastery and churches and things. I heard voices too. Так, тепер пішла історія про голоси. Whatever you are, I want to know what you're... Good neighbour, it can't be denied. That voice sounded different to yours, though. But where did he get to? You must have seen him. Unless you're covering for him. Я нікого не... Єс, ми пройшли, єс. Переспівати? Ясем скутні гори, коделніков син. What the fuck are you Скутні playing? горі. Мені краще не співати. Так, продовжувати співати. Ясем скутні гори, коделніков син. Jesus, stop your damn screeching. І продовжуємо співати. На копечку стала, плакала. Єзу, Мар'я, волала. Єзу, Чудове закінчення вечора, можна так сказати. З якої четвертої спроби. Коротше, я так розумію, Яник буде одружуватися. Let's go, fellas. This one ain't right in the head. The guards will have him for screeching after curfew. Let's not get mixed up in it. But if I ever see you here again, I'll beat some sense into your idiot Пощастило, ще й битися тепер не потрібно. Дядько думає, що ми якісь пришиблені. Нормальна тема, яка мене це влаштовує. Так. Місія completed. Яник уже вдома спить, біжимо до нього. Будемо до ранку, він надасть нам гроші, скаже, що ми молодці і все буде чудово. Так, Віталій, дякую за підказки. Знову ж таки, без тебе було б все набагато складніше і довше. І проїбунькав би я б набагато більше. Реально Яник, блін, лошара, таке ліпив.
А дівка така хі-хі-хікає потім. Ох, ці дівчата. Яка кат-сцена? Ти про що? Мені ж в будь-якому випадку потрібно з ним поговорити зранку, правильно? А потім вже кат-сцени підуть. Одружився, а потім розлучився. Давайте ховати. Дружина зрозуміла, що ти їй щось наліпив не те. Так. How did it go with Carolina, Sans? Henry, it was the most wonderful night of my life. Найпрекрасніша ніч мого життя. Вона була причарована моїми залицяннями. I hardly had to touch her, and she melted in my arms. And then she took me to paradise. It was glorious. It was sublime. Це було чудово, це було неперевершено. Частково я маю завдячувати тобі. You've earned your reward. It was an honor, Sir Hans. When are you going to see her again? Oh, I'm not going to see her again. All beautiful things must come to an end, and, after all, I am a nobleman, and she is the butcher's daughter. Коротше, один перепахончик на ніч. Я вибігав буквально тиждень за його посланнями. Reciting poetry in the moonlight? My eloquence was wasted on her, Henry. Imagine, the silly cow couldn't even read. She returned the letter to me unopened. Ця тупа корова навіть не вміє читати, поговорили. At least you're capable of appreciating my literary talent. Read and learn from a poet. Та й вчися у поета. Любовний лист Птачека. Так, а ну, важливі речі. Читати. Моя дорогенька, твій Куди виходити? А що це таке? And well, I'm sure we can come to some agreement, your lordship. Well, bearing in mind, Master Butcher, that we have nothing to come to agreement about yet. Well, yes, О, sir. кат-сцена. Well, I mean, no, sir. Well, I mean, I thought I ought to let you know what happened. Like, my daughter's good name could be dragged through the mud. And his young lordship's too, of course. Well, only if she should find us... Only if she should find herself with a permanent reminder. Oh, well, that could happen yet, sir, couldn't it? I mean, if her belly starts to grow. You know how word gets around, and, well, folk would assume that Sir Hans is the father. Even if some other young fellow was to come along in the meanwhile, and, well, you know, you already know, the girl can't be watched. Are you trying to blackmail me? Have you forgotten that I am the lord of this town, and that you are nothing but a stinking butcher? Oh, God forbid, sir. I'm just thinking of his young lordship's reputation, and my girls, but, of course... І тут я згадав серіал «Хлопаки». ...recognize the bastard as his own, and pay for his upbringing. You can thank your lucky stars you're the only butcher around here. Otherwise, I'd have you out on your ear this very day. But, sir, I'm only... Here, take this, you damn scoundrel, and never show your face here again. Thank you. Блін, це зараз цей бородати ще Янику напихає. Thank you, sir. Thank you kindly. Blasted fool capon. Коротше, батя розкусив нас, виходить, да? Nick. I'll have his balls on a platter! Яйця йому відер. Нормальна тема. Типу все, місія компліктед. Яник залишився без яєць. Так, тепер, що у нас тут по темі і по картах?
У нас залишилися, типу, основні квести. Якісь дрібненькі залишилися. Що ж, я думаю, на сьогодні можна буде закінчити. В принципі, з DLC ми завершили. Завтра, напевно, будемо рухатися по основному сюжету. В принципі, цікавенький квест, але багато біготні. Ні, вже буду завтра по сюжету, не хочу засиджувати, 12 година. В принципі, на сьогодні буду завершувати. 3 годинки пограли, все класно. Будемо, в принципі, то 3, то 4 дивитися по ситуації. Я думаю, ну, знову ж таки, сьогодні прекрасне завершення стріма. Місія completed. Пан Яник залишився без яєць. Так що ж, дружочки-пирожочки. Віталій, окремо дякую. Дякую всім, хто дивився, дякую всім, хто подивиться. Підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі. Також приєднуйтесь до Discord серверу. І, звісно, не хворійте, не кашляйте.